Кілька ужгородських вулиць можуть отримати нові назви. Відбулися громадські слухання стосовно пропозицій із найменування 6 топонімів в обласному центрі Закарпаття. Зокрема, проголосували за перейменування вулиці Перемоги на вулицю Капушанську, таким чином повернувши історичну назву. Також підтримано пропозиції назвати нові вулиці міста іменами Дмитра Поповича та Костянтина Грабара, а площі на розі вулиць Дмитра Вакарова та Підгірної дати ім'я Гаврила Глюка. Звертаються громадяни, організації щодо найменування або перейменування якихось вулиць. У нас тут визначений порядок, є така комісія. Спочатку ці питання розглядаються на комісії, потім виносяться на громадські слухання. Ці питання були оприлюднені, 2 місяці вони були на сайті міської ради. Всі, хто хотів, міг ознайомитись. Після цього ще питання буде розглядатися на сесії депутатами міської ради. І вже коли буде остаточне рішення, тоді воно буде оприлюднене. Пан Ярослав – син видатного українського скульптора, народного художника України, першого ужгородця, лауреата Державної премії імені Тараса Шевченка, одного із засновників Закарпатської школи скульптури Василя Свиди. Також чоловік очолює благодійний фонд його імені. Питання назви вулиці в Ужгороді на честь його батька підтримують усією мистецькою спільнотою. Такі вулиці вже існують в Мукачеві, в Сваляві. Тобто це абсолютно логічно, нормально і таке інше. Пропозиція була про те, щоб назвати вулицю іменем Василя Свиди саме ту, де він жив і працював. Певні неточності є в тому, що пропонується інша вулиця. Думаю, що це можливо цілком узгодити, вирішити, тому що історична, так би мовити, правда і доцільність тільки в тому цікава, коли, якщо він жив і працював там, якщо це пам'ятка історії і культури, то, звичайно, що ця ж сама вулиця і має бути названа. Найбільш дискусійним було обговорення перейменування вулиці Кароля Майсароша на Антона Кашая і навпаки. Все ж таки і це питання було підтримане. Тепер остаточне рішення за ужгородськими депутатами. За підсумками громадських слухань підготують проект рішення на сесію міської ради.